поринути у чарівний світ казки та згадати своє дитинство мали змогу студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв. На базі закладу відбулась зустріч із місцевою письменницею Вірою Марущак. Молодь ознайомилася із новим оповіданням письменниці – різдвяною казкою «Гомін білого інею». Перенести усіх присутніх у затишну атмосферу Різдва організатори заходу спробували за допомогою музичного супроводу. Студентів попросили заплющити очі і увімкнути уяву, слухати серцем, щоб відчути усю чарівність свята, що супроводжується солодким присмаком дитинства. Ми обрали таку цікаву форму, як театр на слух. Для цього твору ми взяли оповідання миколаївської письменниці Віри Іванівни Марущак і намагалися донести до слухачів його саме в такій формі, щоб вони не бачили, що буде відбуватися, а все це відчули через свої інші почуття, тобто через слух, через запах. Ці заходи допомагають пізнати студентам історію рідного краю, літературу рідного краю, особисто познайомитися із письменниками рідного краю, ну і, звичайно, виявити свою творчість. Писати Віра Марущак почала ще зі шкільної лави. Однак становлення її як письменниці відбулося у студентські роки. Першу освіту вона отримала у даному коледжі, тоді – училищі культури. Період навчання став важливим етапом у житті письменниці, адже саме тоді в ній зародилася любов до української літератури. На сьогодні під авторством Віри Іванівни вийшли вже 10 книжок. Її історії – про найчарівніший період життя людини. Презентоване оповідання – це спогади із дитинства автора. Це і казки, це і оповідання для юнацтва, тому що, на жаль, саме ця аудиторія юнацька залишається поза увагою письменників. Я рада, що я можу дати і діткам нашим, і юнакам щось покласти в їхню душу. Студенти коледжу та гості заходу поділилися своїми враженнями від почутого. Мені дуже подобалось, тому що це необычно. У нас в коледжі ще такого не було. Ну, я, по крайней мере, ще не присутствовала на таких праздниках, як сьогоднішній. І хотілося б, щоб побільше було таких праздників, щоб ми розвивали своє воображення. Мені здається, це діти, які тут є в залі, були студенти, вони це прочувствували. Вони відчули цю казковість, цю незвичайність. Особливо дуже красиво звучала колядка, вона надзвичайно гарно звучала, звучала гарно музика. І, безумовно, без цього тексту, без цієї такої атмосфери, ми б, мабуть, не змогли так проникнутися цим оповіданням. Оповідання Віри Іванівни найрізноманітніші за тематикою. Це і оповіді про воєнне лихоліття і про період Голодомору в Україні. Однак у переважній більшості книг висвітлюються події, учасником яких була сама письменниця. Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.